Привіт, ви на каналі Інтертехніка, з вами Євген. Дизайн для міні-трактора – це таке діло, другорядне. Але тільки гляньте на цей прекрасний Forte RD404. Тільки-тільки відвантажили його, новесенький, і обморосився таким легким весняним дощиком. Тож, до вашої уваги, 40 сил, повний привід, гідропідсилювач керма. Що ще треба для щастя? Поїхали. Капот на газових упорах. Двигун в ньому встановлений. КМ-490ВТ-1. Бачите, має рідинне охолодження з примусовою циркуляцією рідини. Безпосередній вприск. Двигун рядний, 4 циліндри вже встановлені. 4-тактний і дизельний. Має передні противаги та задні. Задня резина має розмір 11,2 на 24, передня 7,5 на 16. Ось так все виглядає. Масивний широченний капот в ньому встановлений. Аж дві стойки газових упори по навісному обладнанню. Погляньте, трьохточка, звісно, вал відбору потужності на дві швидкості. Є фаркоп з овоцьким штоком таким. Пера самі без зварних швів, кому цікаво. Ще також усилені такою шинкою, по всій довжині приварені, бачите. Дуже якісно. Гляньте, яка гідравліка, гідровиходи, як все чітко зроблено, скомпоновано. Є розетка під причіп, навіть з самою розеткою в наборі. Який вигляд вона має. Задні катафоти акуратненькі такі, не дешеві. Має заднє також додаткове світло. Подивимось, що твориться в кабіні на місці водія-оператора. Бачимо відразу чотириступку. Повишені, понижені. А муфта щеплення тут суха, двохдискова вже. Сидіння новеньке, бачите, рненьке. На пружинах. Там є амортизуючий механізм, тут вам буде зручно на ньому їхати. Її резина доволі таки широка і м'яко йде цей міні-трактор. Звичайно, така стандартна для ловелів приборка. Сидіти тут дуже зручно. Хоч і є тунель, але як ви сіли, то все прекрасно. Роздільна педаль гальма. Ось перемикач поворотів, аварійка і світло. Руль, бачите, Forte, з такою бараночкою, м'який, чудовий. Лопухи заднього виду, стандартні, більшого навіть розміру, чим зазвичай, дуже інформативні. Ось такий міні-трактор, 40 кінських сил, в парі з такою резиною, з повним приводом, з прекрасним гідропідсилювачем керма. Вам буде доставляти таке задоволення в роботі. І ще раз давайте я покажу вам. Я вам скажу, цей міні-трактор не такий уже й міні. Масивна техніка. Мені здається, база ширша, ніж зазвичай в конкурентів 40-сильний. І капот просто величезний. Якщо хочете придбати таку техніку, ось номер телефону менеджера, телефонуйте, цікавтесь, він вам скаже і наявність, і ціну.